Вітаю вас, друзі! У нас триває російсько-українська війна, і навіть попри оголошене всеосяжне і повне перемир'я, на Донбасі російські окупанти продовжують стріляти в наших захисників. Можливо, ви пам'ятаєте, близько року тому Володимир Зеленський обіцяв розібратись із кумом того, хто розпочав цю війну, із кумом Владіміра Путіна Віктором Медведчуком. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. Так ось Володимир Зеленський обіцяв, і Володимир Зеленський не зробив, тому що Медведчук і його адепти не лише не сидять і не позбавлені фінансування, а навпаки, вони постійно нарощують свій вплив. Буквально вчора в Києві почав працювати новий канал Медведчука. Формально він є каналом Рабіновича, але насправді ми ж з вами розуміємо, що різниці практично жодної між Медведчуком та Рабіновичем немає. Це Київ Лайф, і ми у прямому ефірі. Нарешті цей день настав. Ми голосно сьогодні заявляємо про себе. Помийка називається Київ Лайв, і аналогічна має почати працювати іще в Одесі. І вона насправді нічим не відрізняється від 112-го, Зіка або Ньюзвана. І створює цю помийку той самий Семенов, який одночасно є керівником медіахолдингу Віктора Медведчука. Зараз я вам покажу і поясню, чому саме цей новий рупор Медведчука є небезпечним для України. А ви поки що підписуйтесь на мій канал і не забудьте поширити це відео в соціальних мережах, тому що це буде ваш внесок у боротьбу проти російської пропаганди. Почнемо з того, що на цьому телеканалі говорять тільки на дійсно важливі теми. Публичный секс – это тема нашей сегодняшней программы. Все чаще новости о публичном сексе появляются в новостных лентах. Сегодня в центре столицы, прямо во дворе ЖК Новопечерские Липки, пара без стеснения занялась сексом. Давайте посмотрим. До речі, ніхто і не приховує, що це телеканал Рабіновича, тому що прямо в кадрі під час трансляції видно позначку Рабінович ТВ. Супергерої, для нас є робота. Це не просто запуск якогось чергового телеканалу. Відпрацьовувати російське бабло на цей телеканал пішла ведуча Гончарова. Кішка застрягла на дереві, стеля протікає, підлога провалилася. Гончарова одночасно працює на каналі Медведчука ЗІК. Зараз ми хочемо вам показати, хто такий Сергій Стерненко. Як бачите, на каналах Медведчука працюють ведучі багаторазового використання. Є там іще і телеведуча Халілова. Мене звати Олена Харілова. В місті жовтий рівень небезпеки. Халілова відома тим, що на проросійському телеканалі «Наш» вона досить непогано справлялась зі своїми обов'язками, коли грала роль підставки для мікрофона Вадима Новинського. Нам пощастило ексклюзивно потрапити на екскурсію по ще недобудованому храму. Вот будет очень красивый камень, а здесь будет просветительский центр православный. Здесь сюда немножко дальше, здесь... Окрім чудових ведучих, на цій помийці бувають іще й прекрасні гості. Учора був перший день, коли канал почав мовлення, і там уже почали обговорювати, яка погана у нас декомунізація, і на обговорення цієї теми запросили поважного експерта Бистрякова. До речі, зараз ось в цьому контексті про декомунізацію будемо говорити. Я зараз подам інформацію про батьківщину мати і міст Потона, бо вони можуть залишитися без радянських гербів. Я не знаю, как отреагирует, допустим, на снос памятника Щорса Леонид Макарович Кравчук, с которого этот памятник лепили, насколько я знаю. Бистряков – це балакаюча голова Віктора Медведчука, яка не вилазить з каналів Медведчука і має проросійські погляди. Я взагалі не вважаю, що у нас є російсько-українська війна. А що у нас є зараз?
Ну тоді, якщо У нас есть что? Гражданская война. Також у перший день ефіру на цей телеканал запросили дует кроликів, які всі ці роки не вилазили із гастролей в Російській Федерації і які підтримують агресію Росії проти України. Кон'юнктурне дуже ім'я та по батькові. Ще зовсім нещодавно кролики на каналі Медведчука 112 співали про Україну ось отаку пісню. Весь покрытый флагами, абсолютно весь. Остров невезения у Европы есть. Племя невезучее на острове живет. Все у них на выворот, все наоборот. Что бы они ни делали, но не идут дела. Видно, в революцию их мама родила. Видно, на Майдане их мама родила. Племена рассорились на запад и восток. Разделили остров свой вдоль и поперек. Им бы те Майданы взять и отменить. Вроде ж не бездельники и могли бы жить. Був на цьому телеканалі також і Поплавський. Я хочу сказати, що саме комфортно це в селі. Коли ти з механізаторами, сільськими хлопцями, стопарик висота, та сальця, та м'ясця, та нормальні каші поїв. Завітав туди і Олександр Дубінський, і серед усієї цієї прекрасної компанії опинився піанобой. Намагатись, принаймні, щось зробити краще, ну, в першу чергу себе, звичайно, а потім вже оточуючи світ. Ще участю в ефірі нової пропагандистської помийки встиг відзначитись наближений до Володимира Зеленського народний депутат від «Слуги народу» Сергій Бабак. Чекаємо. Пане Сергій. Пане Сергій, доброго ранку. Пане Сергію, доброго ранку. Чи чуєте ви нас? В нас до вас безліч питань, пов'язаних зі школою. І це, друзі, тільки перший день роботи нової помийки Медведчука. Будь-який телеканал в Україні або ютуб-канал, до якого причетні росіяни, це апріорі зброя проти України. І вчора у російських окупантів цієї зброї стало набагато більше. Додайте ще до цього, що у Медведчука і так є канал 112, NewsOne та ZIK і частка каналу 1+1. Ви ж ідеологічно різні зовсім люди. Ну, вопросы бизнеса есть вопросы бизнеса, причем тут идеологические. Я, например, господина Коломойского, как вы говорите, моего партнера, последний раз видел лет 7 тому назад, а по телефону разговаривал лет 6 тому назад. Но это же не мешает существованию бизнеса. Это абсолютно нормально. Якщо прямо зараз не позбавляти Медведчука його зомбоящиків, то в подальшому наслідки будуть дуже і дуже поганими. Медведчук буде отримувати в країні ще більше влади, а значить, ще більше влади отримає і Путін. Шкода тільки, що наша державна система сьогодні бореться не проти Медведчука і його впливу в Україні, а проти громадських активістів, проти тих, хто критикує сонцесяйного Володимира Зеленського, та проти тих, хто бореться із Віктором Медведчуком.